Сержант Криниця. Слухаю, товариш полковник. Зараз буду. Так. Блін, рука не свербить. Походу, чи хвостити буде. Рятуйте! Рятуйте! Будь ласка, допоможіть! Так. Сховайте мене десь! Заспокойтесь! Заспокойтесь, зараз я схожу до начальника, повернуся і вам допоможу. Будь ласка, не кидайте мене самого тут. Він мене хоче вбити. Будь ласочка. Якщо я зараз не піду до начальника, нас двох захочуть вбити. Не залишайте мене самого, захистіть мене, будь ласка. Ви ж повинні захищати людей. Ви знаходитесь у відділку міліції. Ну, хто вас захоче тут вбити, а? Де ця сволота? Я тебе зараз вб'ю, іди сюди! Знаєте, я, напевно, піду, начальство чекає. Ні, не лишайте мене самого, він мене вб'є! Поясніть, будь ласка, за що ви хочете йому помститись? Мент, ти що, тупий? Хто, я? Ти що, не бачиш? У мене півбороди нема! Вообще нема! Ви самі винні, ви чхнули! Я тобі зараз твої ножиці знаєш куди засуну? Ти в мене чхати вообще ніколи жити не будеш! Не треба нікому нічого засовувати. Це боляче, я працював в ДАІ, я знаю. А давайте майстер вам все виправить. Як він це виправить? Це найдорожче, що в мене є в житті! Моя борода і моя Патриція! То ваша дружина. Мін, ти що, вообще тупий? Хто я? Патриція, це мій байк! Я любив кататися на Патриції, і щоб вітер розвивав мою бороду і моє волосся. А тепер, що він буде розвивати? Козюлі в носу! Як варіант. Але, знаєте, мушу вам сказати, без бороди ви виглядаєте ще брутальніше. Ось ви коли сюди зайшли, та я тут майже всер... Я теж. Злякався, одним словом, сильно. Правда? Так, можете подивитись. Я чую. Ага. Так а як він це виправить? Заспокойтесь, зараз ми все владнаємо. Я зараз піду до начальника, а ви зробіть йому свою найкращу зачіску. Добре, я спробую. Сідайте, будь ласка, я все виправлю. Найкращу зачіску. Найкращу зачіску. Вже майже закінчив. Ти що не робив? Як? Те, що ви просили мою найкращу зачіску? Це жіноча зачіска. Так. А я вам не казав? Я жіночий майстер. Що, закінчив? Так. Ну як? Дуже гарно. Вам дуже пасує. Щось я вам не вірю. Чого? А ну, дай дзеркало. Зараз я його протру. Тікай і не оглядайся. Тепер тебе ніщо не врятує. А ну, дай сюди дзеркало. За однієї умови. Якої? Пообіцяйте, будь ласка, що ви вб'єте його не в нашому районі. Я думав, у мене робота стрьомна. Виявляється, у перукарів ще гірше. Happy birthday to you. Ой! Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Ha la la la. La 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 la. Happy birthday to you. Вибач, свічки були тільки ректальні. Тому я подумав, що так буде. Краще. Та нічого, мені подобається. Ігоре, а ввечері приходь, будемо святкувати. Обов'язково. А мій головний подарунок буде трішечки пізніше. Чекаю, не дочекаюся. Так, наче все готово. Так. Вибачте, ви працюєте ще? Вибачте, але ми зачекалися вас.
Ого, Ігорю, оце ти мені подаруночок зробив. Розумієте, я працюю у стриптиз-барі напроти. Мені потрібна ваша професійна допомога. Мені теж потрібна ваша професійна допомога. Зробіть мені штучне дихання. Мабуть, це якась помилка. Помилка в тому, що ти ще досі одягнений. Галю, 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 Галю. Я тут, очки. А що трапилось? Як що? Я отримала твій подаруночок. Який подаруночок? Ну... Вітаю. Ось. Ось мій подарунок. Ваза. Ваза? А... Ой, якась помилочка вийшла. А ви тоді чий подаруночок? Я ж кажу, не чий. Я працюю напроти у стриптиз-барі. І одразу після роботи забіг до вас, поки ви ще не зачинились. Мені потрібна присипка, бо в плавках попець спітніє. Так, ось ваша присипочка, тримайте. Дякую, скільки з мене? Оплачено. До побачення. До побачення, до побачення. О, який гарний день народження. Ну що? Ось. Ігор, чайку? У нас ще тортик. Залишився, будеш? Ні, дякую. Ось. Ваза. О, дуже дякую. Яка була гарна ваза. Галя! Ігор! Іди поцілую. На трьох. Швидше, швидше! Заплигуйте, заплигуйте на стілець. Ви бачили? От такенна зміюка. Не бачила, але вам я вірю. Ага, так. Звідки вона тут? Це, мабуть, хуліган Сідоренко взяв її, випустив з тераріуму. Ага. Ой, треба її знешкодити, бо вона всіх тут покусає. Так, так. Знаєте що? Я зараз піду і вб'ю її оцією книгою. Ні, я не дозволю вам вбити кобзарем. Фу, кобзар. От, давайте я її вб'ю оцею. Біологію за 9 клас. Ви що? Біологія, це ж книга про життя. Ви вбиваєте живу істоту. О, так, так. О, основи життєдіяльності. ОБЖ? Книжка про врятування життя. Ви що? Треба її вбити якимось більш важким предметом. Тригонометрією. Я мала на увазі більш важку книгу. Ось. Війна та мир. Війна та мир. Дякую. Може це... Може поцілунок на прощання? Один. Ідіть! Словом! Ну, добре. Я піду за... О, все! Ох, я її зараз... Так! Ну що? Я вбив її! Але... Перед смертю вона встигла мене вкусити. А, я помираю! Боже, що робити? Беріть ОБЖ. Там по-любому щось про це написано. Так, хоч комусь ОБЖ знадобилося. Що там? Що там? Так, при укусі змії треба відсмоктати отруту. Так, відсмоктуйте. Ні, я не можу. По-перше, я туди не дотягнусь, а по-друге, мені соромно сказати, куди вона мене вкусила. Кажіть, я відсмокчу, де це місце? Ну, добре, відкривайте підручник з біології за 9 клас. Ага. Відкривайте параграф 54, швидше. 54, так, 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 так. Бачите, малюнок? Ага. О, туди мене вкусили. О, о. Чекайте, я не можу. Там інших вчителів нема? Ні, всіх евакуювали. Залишився тільки я і ви. О! Давайте, рятуйте.
буду по вам сумувати. Ви не розумієте. Якщо ви мене не врятуєте, то перегорніть сторінку. Зі мною буде оце. Ах! Добре, я врятую вам життя! Давайте, рятуйте мене! Давайте, я навіть встану. Уф, ви справжня еменесниця. Ви мені так добре життя врятували. Ой, помовчіть! І щоб ніхто про це не знав. Добре. Так, не зрозуміло, а що тут коїться? Уроки йдуть по всій школі. Там 9 А і 9 Б перевертають клас. Але... Які уроки? Уроки? Там же змія отруєна. Вона його вкусила, а я... Кого вкусила? Мене. Ага, зрозуміло. Звичайний вужик втік з акваріуму, так школярі його впіймали і відразу ж посадили назад. Як вужик? Як впіймали? А чому ж я тоді вам? Ви мене врятували. Мене вкусила самотність та безнадія. Ех, Яна Вікторівна, ви доросла жінка, а в казку вірите. Ну, а що це вона повторювала? Я йому. Та то вона так, з переляку. Ідіть працюйте, Олександре Костянтиновичу. Дайте мені ще хвилиночку. Мужики, вибачте, перевищив трохи. Ага. Напевне, до коханки поспішали. З чого ви взяли? А у вас на лобі це написано. Ха, точніше, на авто. А, ви про це. Я вам зараз все поясню. Та не треба нічого пояснювати, і так все зрозуміло. Махнули своєю палицею не на ту автівку. Ага, набридло їсти на механіці, і ви пересіли на автомат. Загнали свою машину не в той гараж, ось вам жінка і помстилася. Ні, ви все не так зрозуміли, я навіть не одружений. А. Це ви вже купили таку, ага. З Польщі. І це по-польськи означає мужик. Ні, це я сам написав. Сам? Так. І що, баби не таке ведуться? Розумієте, я розводжу собак. І це реклама мого пса. Секунду. Інгар, виходь. Ось бачите, все, ми можемо їхати? А, ні, почекайте. По-перше, у вас... незаконний напис на машині, а це штраф. Реклама незаконна. А по-друге, собака у вас була не пристебнута, це теж штраф. Так. А, он ви як. Інгар, розберись. Тихенько, тихо. Ну що, вони вже поїхали? Та начебто так. Сонечко! Привіт, кохана. А чого ти так рано прийшла? Ти ж зазвичай манікюр цілий день робиш. Сонечко, у тебе закінчилися гроші на карточці. О, біда. Ти мені вистачило лише на одну руку і на одну ногу. А чого ти зараз у ліжку? Ой, Яночко, щось в мене так спину прихопило. Ой, не можу рухатись. Сонечко, давай я тобі зроблю масаж. Та ні, не треба. У мене все гаразд. Ні, ти знаєш, що... Доброго дня. Такі справи. Боже, який у вас гарний манікюр. То добре, що я зробила лише на одній руці, щоб шкода не було. Вибачте, а де ви робите манікюр? У Оксани. Боже, я думаю, де я вас бачила. А що, ви в неї також? Боже
А зачіску ви де робите? Полюбляю у Антуана. Так, він гей, але мені подобається його всюті. Шури-мури. Клас. Дасте мені контакти, бо я хочу змінити свого майстра і взагалі хочу змінити салон. Дівчата, ви чого? Боже, я навіть забула, що ти тут є. Взагалі-то в ліжку він не дуже помітний. Сашко, зганяй, зроби нам чайку. І захвати вина. А давайте краще шампанського. А давайте і те, і інше. Так, набухаємось. Ой, Саш, сідайте. Не позлипається у вас і вина, і шампанського? Ну давай швидше, Сашко. Як можу, так і роблю. До речі, з цього боку у ліжка дуже стирчить пружина, в спину давить. Саша, я ж тебе просила цілий рік, будь ласка, купи новий матрац. А ти ні. Я вам обіцяю, наступного разу буде новий матрац. Угу. Чекайте, якого наступного разу? Точно! Ніякого наступного разу. Я думаю, що вашого чоловіка зміню на Сергія Вікторовича. Так, у нього набагато довше виходить. Так би мовити, змінити салон. Можу порекомендувати. Так, дівчата, ну годі вже вам. Пожартували і добре, я все зрозумів. І тільки у Сергія Вікторовича, у нього дуже щільний графік, і він вільний у середу і у суботу. Запишіть мене, будь ласка, на суботу. Якраз Сашко буде на рибальці. Ну, зрозуміло, це лямбдазон, треба міняти. Та ні, то не каталізатор. Давайте, міняйте лямбдазон, тільки 4-дротовий, і дивись, щоб мінус був заізольований. Ходова нормальна? Ну, добре, я під'їду. Кави зроби. Будь ласка. Пиво? Так. Он від тієї дівчини. О-о-о. Приємно. Дякую. Я присяду. Перший раз мене дівчина пригощає пивом, зазвичай навпаки. Просто ви мені сподобалися, і я подумала, чому вас не пригостити? Ви мені також сподобалися. Ще до пива. Ну що, поїдемо до мене? Отак одразу? Як це? Тобто, спочатку оце, а потім поїхали до мене. Клас. А ви не можете мене щепнути? Ні, все реально. Так ну, що, поїхали. Їдемо? Ага. Тільки я зараз таксі викличу, бо я вже пивка тяпнув. Не треба таксі. Поїдемо на моїй машинці. Я ж не пила. Тобто це все по трезвяні? Фу, вообще клас. Ну. Тільки у мене невеличка проблемка з машинкою, вона трішечки поламалася. Мадам, яка проблема? Ви зараз сидите з найкрутішим механіком цього міста. Давайте ключі. Дякую. Я швидко. Нічого собі. Ну ось і все. Готова ваша машинка. Зі стартером були проблемки. Щітки почистив. І все, працює як новенька. Клас! Ви справжній майстер. Довелося трохи попотіти. Але я сподіваюся, що це не в останній раз мені сьогодні довелося попотіти. Ну що, поїхали? Та ні. Тобто? Бармен, скільки я винна за пиво? 50 гривень. Добре. Слухай сюди, Любчику. Мій чоловік сказав, що на ваше СТО не можна записатися. Там дуже велика черга. І ремонт машини буде 2000 гривень. А так, жодної черги і всього-навсього за 50 гривень. Ти куди? Блін,
Ти бачив це? Що ти дивишся? Наливай! Будь ласка. За рахунок закладу. Я тобі нічого ремонтувати не буду. Так, паспорти у вас в порядку, декларація заповнена вірно. Заборонені речі ви з собою не везете. Бачу, підготувались ви. Так, ми просто дуже цього хотіли. Дуже-дуже-дуже хотіли. Перший раз бачу людей, які так хочуть в Болгарію. Ну, добре, їдьте. Все, ви вільні. Ну, їдьте вже, їдьте. Чого ви? О, я вибачаюсь, гаряча лінія. Так. Так, алло. Алло, тут вашу машину подряпали. Яку? Бентлі чи Феррарі? Обидві. Поняв. Я на хвилиночку. Боже, як я це хотіла. У літаку було нормально. Ой, я вибачаюся. А що це я вибачаюся? Це мій кабінет. Ви що тут робите, збочинці? Це як незручно вийшло. Вибачте. Шкода, що не встигли. Не встигли? Мене хвилину не було. Я вже три рази встиг би, ще й перекурив би. Ви чого? Що ви робите? Почекати не могли? Розумієте, просто в нас таке хобі. Ага. Хобі? А що, марки вже ніхто не збирає, чи що? А, розумієте, просто у нас такі хобі. Ми займаємося сексом у незвичних місцях. От і на митниці у нас ще такого не було. Це була наша мрія. Так. Вибачте, ще раз ми краще підемо. Стійте, сідайте. На митниці хотіли, кажете? Так. Копії паспортів повинні бути в трьох екземплярах. Декларацію ви заповнили геть невірно. Я зараз вас обшукаю і по-любому знайду щось заборонене. Сума, яку ви вивозите, перевищує дозволений ліміт. І вага вашого багажу недопустима. Із країни виїзд вам заборонено. Боже, в мене такого ніколи ще не було. Ого, це було навіть круче, ніж в зоопарку. Де ми змусили червоніти мавпу. Дякую, дякую. Де ви цього навчилися? Українська митниця. 27 років в сфері інтимних послуг. Приїжджайте до нас. Ми вам такий секс влаштуємо.